Так, з піснею про Україну господині на Теофіпольщині ліплять вареники для українських військових. 50 жінок зібралися, аби приготувати страви для фронту, розповідає волонтерка Світлана Панасюк, обидва сина якої зараз у війську. Просимо з дому, що маємо. Дома готуємо, відваримо і привозимо сиру продукцію і готову з дому. А тут вже ліпимо. Ми сьогодні робили вареники з капустою, робили рисяники, робили ліниві пироги. Готувати страви українським захисникам почали на початку березня, розповідає волонтерка Ніна Чернега. У школі в одному із сіл збиралися вже 20 разів. За цей час відправили 2 тонни 340 кілограм їжі, каже Ніна Чернега. Якщо ми ліпимо вареники, то це може по 20 відер в день бути вареників. Якщо голубці, це по 100 кілограм голубців, це в величезних каструлях. Ми прямо туди веземо, гарячі, теплі, хлопці розвозять. У приміщенні школи жінки ліплять та варять вареники з капустою, сиром, картоплею, роблять голубці, частину страв готують вдома, каже Ніна Чернега. Пельмені ліпимо, голубці крутимо, лінивці, бендерики, гречаники, рисяники, моркву по-корейськи робимо. Було холодніше, робили салати. За словами жінки, продукти виділяють підприємці або господині приносять власні. Це городина, консервація, яйця. Місцеві жителі також скидаються грошима. Що допомагають, а в основному люди йдуть, ніхто з порожніми руками не йде, всі несуть і останні віддають, аби тільки лупили тих рашистів. З передової військові передали жінкам український прапор з подяками, розповідає волонтерка Оксана Дмитрук. За її словами, 4 села об'єдналися, щоб наблизити перемогу. В ящички з їжею ми кладемо дитячі листи, дітям даємо завдання, вони пишуть листи солдатам. Ну от зараз ми продукцію возимо від 3 сіл – Ординці, Мехеринці і Лютерівка. І Василівка. Готові страви пакують у спеціальний посуд та зазначають маркером дату і місце приготування. Цього ж дня вантажать в автомобіль. Домашні страви українським військовим відвезе волонтер Олександр. Наша ціль – максимально, перебуваючи, можна сказати, глибоко в тилу, забезпечити їх хоча б тим необхідним. Волонтер Олександр говорить, дехто з військових впізнавав у написах, які прикріплені до страв, почерк своїх рідних. Зі слів солдатів відчувається частинка дому, запах дому. Кажуть, що армію можна перемогти, але коли спільно з армією стоїть весь народ, то перемога буде обов'язково за нами. Олександр каже, страви ще теплими намагається доставити українським захисникам. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.